Я зараз хочу сказати, про що мені дуже сильно болісно, і то, що ти забути не можеш. І я бачу в соцмережах син кастинг-директорки, яка має вплив, яка його просуває, зв'язки, зйомки. Начебто він був в полоні, і ведучий говорить, ну ми ж за вас так переживали. А він начебто і не був там, розумієте? Йому нема що розказати. Ну, якийсь чувак ходить, то піариться, вибачте. Я нічого не можу сказати про, якщо він військовий, чи я нічого не можу сказати. От я можу сказати, що твоя мама. Коли перед повномасштабним казали, вірили, що буде швидкий прихід тієї держави сюди, і у нас в кіно були зйомки з цією державою, були дешеві робочі сили, а потім дівчата були товаром. І мама твоя, мама, ти начебто воюєш, а твоя мама боролася зі мною як з конфліктною. Я відмовилася тусити з тією людиною за надпоходження. І я можу розказати, як? Що з нами робили? То були тяжкі фізичні розправи, як я змінилася.